Луцькводоканал допомагатиме з водою тепер і Боратинцям. Деталі угоди. Раптово почала тонути. На стиру врятували жінку. У громадах Волині прощалися з героями. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич, а почну з однієї з двох історій про порятунок. Пішла у ліс по гриби, а повернутися не змогла. Увечері в лісі біля Кашівки на Ковальщині заблукала бабуся. 71-річну жінку шукали рятувальники, кінологи з собаками, лісівники, місцеві люди і навіть дрони. На пошуки витратили більше як 3 години. Знайшли бабусю близько опівночі. Їй довелося нелегко, бо бродила по болотистій місцевості. На щастя, допомоги медиків вона не потребувала. Ще одну пенсіонерку рятували сьогодні, цього разу у Луцьку, на центральному пляжі. Жінка пішла купатися у стир, їй раптово стало зле, і лучанка починала тонути. Все це вчасно побачив черговий рятувального поста. Він швидко підплив човном до потерпілої та підхопив її. З допомогою колег жінку доправили на берег. Ну а далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Мешканці Боратинської громади, а це понад 20 сіл, матимуть якісне водопостачання від Луцькводоканалу. Це стало можливим завдяки спеціальному договору. Вже у цьому році на вулицях громади почнуть прокладати магістральні водогони. Детальніше про домовленість, воду і гроші на труби у сюжеті. Історичний момент співпраці між Луцькою та Боратинською громадою – підписання двостороннього документу, який дає старт якісним послугам з водопостачання та водовідведення для цього сусіда Луцької громади. Нагадаємо, з 23-го року для громад, розташованих поруч обласного центру, діяв мораторій на право підключення до мереж Луцькводоканалу. Це пов'язано із тим, що кошти у них до цього вкладав тільки Луцьк. Складна ситуація, бо жодна із прилеглих громад не має власних водоканалів, які могли би забезпечити людей водою за доступною ціною. Вихід – офіційний договір про співпрацю і спільну відповідальність за водоканальне господарство. Альтернативи в регіоні Луцькводоканалу, якщо мова йде про якісні послуги вода і водовідведення, немає. Стратегія розвитку взагалі галузі – це агрегація, це об'єднання громад саме в такому напрямку і на основі великих підприємств. Поліпшувати разом нинішні мережі водоканалу у цих обставинах – це ефективне і відповідальне рішення. Адже збудувати мережі і очисні споруди самотужки – річ непроста і затратна. Перемовини щодо співпраці двох громад – Луцької та Боратинської – тривали близько року. Ми мали тривалий час діалог з Боратинською громадою. Вони мають намір каналізувати окремі села, мають намір здійснювати облаштування центрального водопостачання в окремих селах громади. Тому ми домовилися про підписання міжмуніципального договору, про нашу співпрацю. Ми даємо можливість їм підключатися до наших мереж водопостачання, до наших мереж водовідведення. В свою чергу вони інвестують кошти в наше обладнання, в наше підприємство «Луцькводоканал». Від сьогодні безпосередня співпраця між Луцькводоканалом та Боратинською громадою передбачає ряд заходів, які розраховані на 10 років. Невдовзі почнуть прокладати мережі у прилеглих до Луцька селах, які входять до Боратинської громади. Боратинська громада вже в бюджеті заклала кошти, і ми будемо перші кроки робити для того, щоб взяти технічні умови, прокласти центральні труби каналізування, і після того тільки наші мешканці зможуть вже під'єднуватися і підключатися. Тобто перший крок все-таки зробить Боратинська громада, Боратинська сільська рада, і перші гроші підуть з бюджету Боратинської громади. Йдеться про значну суму. 15 мільйонів гривень інвестують у будівництво мережі. Обслуговувати її, вирішувати можливі проблеми з поривами буде відтепер Луцькводоканал за кошт громади. Сьогодні вже фіналізована стадія, це підписаний договір про співпрацю, який передбачає, що Луцькводоканал буде фактично інтегратором всіх послуг в Боратині, а в свою чергу Боратинська громада вона буде фінансувати певні об'єкти, які мають безпосереднє відношення до надання цих послуг. Чи потягне нові обсяги Луцькводоканал? Щоб такого питання не виникало, поряд із цим важливим проєктом для громади сусідки, комунальники продовжують реалізовувати великі проєкти з реконструкції систем водопідготовки та очисних споруд. Це забезпечить якісні послуги мешканцям обох громад одночасно. Зі свого боку, голова Боратинської громади у новій співпраці бачить користь для підприємців, особливо виробників. Наша громада буде мати певні перспективи розвитку. Ми зможемо сьогодні
більш так серйозніше підійти до водопостачання, каналізування наших населених пунктів. Це дасть змогу нашим жителям отримати якісніші, кращі послуги. В той же час це дасть змогу бізнесу знову ж таки заходити на нашу територію, платити податки і розвиватися. Це ще є один момент того, що дві громади, які між собою межують і сусідами, можуть знайти точки дотику і співпрацювати. Зі свого боку, Боратинська громада вже запланувала ряд дій щодо прокладання систем водовідведення, які розпочнуться згодом. Коли вони будуть готові, мешканці громади зможуть в законний спосіб приєднатися до мережі і отримати всі документи. А найголовніше – мати смачну воду і користуватися якісною системою водопостачання в своїх домівках. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Ну а далі до жалобних новин з передової. Трагічна звістка сьогодні вранці надійшла у Луцьку громаду. На війні загинув 48-річний Віктор Бущак. Лучанин мав звання головного сержанта, служив у мотопіхотному батальйоні. Загинув 5 серпня, виконуючи бойове завдання біля Залізного Донецької області. Велелюдна хода вчора супроводжувала до кладовища домовину з тілом героя Анатолія Захарчука. Житель Заболотівської громади загинув 4 серпня під час мінометного обстрілу на сході країни. Спершу із захисником прощалися у його рідному домі, згодом у храмі «Невичерпна чаша» відбувся чин відспівування. Ще один похорон військового був у Ковелі. Місто вийшло на прощання із молодшим сержантом, бойовим медиком, 44-річним Віталієм Кухарчуком. Народився він у Ковелі. Спершу по 9 клас навчався у Маріуполі, а тоді знову повернувся у рідне місто. Закінчив Рожишинський фаховий коледж Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій. В перший день Великої війни Віталій Кухарчук добровільно пішов у військкомат. Після навчальних курсів потрапив у нашу сталеву сотку. Рятував життя побратимам, виносив поранених з поля бою. 2 серпня Віталій Кухарчук виконав своє останнє завдання. Ковальчанин загинув неподалік Торецька на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття родинам полеглих героїв. Ще одна трагічна звістка надійшла у Любешівську громаду. На фронті загинув житель залізниці Олександр Жилко. Бійцю був 41 рік. Від сільського голови знаємо, що життя волинянина обірвалося 5 серпня. Це сталося на Донеччині, де Олександр виконував бойове завдання. 12 канал висловлює щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Родина героя з Волині Олександра Бірука потребує нашої допомоги. Не вистачає 1382 підписи, аби петиція про присвоєння військовому героя України потрапила на стіл до президента. Олександр Бірук родом з Каменя-Каширського. Йому було 43 роки. На війну пішов у вересні 22-го року, командував стрілецьким відділенням. Влітку 23-го волинянин переніс важку операцію, після якої мав право звільнитися зі служби. Втім, не зробив цього. Попри проблеми зі здоров'ям, він повернувся на фронт, де до останнього подиху боронив рідну землю. У лютому 24-го захисник мав приїхати у відпустку, втім вирішив, що його побратимові вона потрібніша. Додому, до батьків, дружини і двох синів Олександр Бірук в лютому таки приїхав, утім вже на щиті. Життя Олександра обірвалося 19 лютого біля Малинівки Запорізької області. Нині родина захисника прагне, аби герой для людей мав ще й офіційне звання Героя України, хоч і посмертно. Нині все залежить від нас. За 18 днів нам потрібно зібрати 1382 підписи до петиції. Посилання можна знайти у соцмережах 12 каналу. І це ще не все. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Волинянка пояснить поліції, де взяла авто, вкрадене у Німеччині. Від Луцької громади купили пікапи для поліцейського підрозділу. Скоро в школу. Як вчитимуться школярі у блекаут? Історія з краденим у Німеччині мерседесом. Неприємна несподіванка чекала мешканку Волині на українсько-польському кордоні. Жінка вночі в'їжджала в Україну через пункт пропуску у Стелух на мерседесі. Під час оформлення транспортного засобу спрацювала база даних Інтерполу. З'ясувалося, що її мерседес уже понад 2 роки розшукують у Німеччині як викрадений. Про цей випадок охоронці кордону повідомили українському бюро Інтерполу. А водійкою і машиною займаються поки представники Нацполіції. Далі про шкільну освіту. Хоч багато батьків та учнів побоювалися, що школа почнеться влітку, зрештою всі навчальні заклади країни запланували навчальний рік з 2 вересня. Школи, які мають укриття, готові навчатись очно. На випадок вимкнення електрики вже готують запаси дизпалива та генератори. Які ще зміни чекають учнів і для чого у школах поліція? Дивіться у сюжеті.
Чого чекати батькам і учням від майбутнього навчального року 24-25? Як готуються до можливих блекаутів і все ж таки, скільки триватиме цей навчальний рік? Ми звернулися до Департаменту освіти і дізналися для вас максимально актуальну інформацію. Одне із важливих повідомлень, що вже 12 серпня запрацюють дитсадки міста, за винятком 8, які були черговими влітку, і тих, в яких нині триває ремонт. А тим часом у школах міста йде жвава підготовка до старту навчального року. Оскільки укриття кожної школи є пунктами незламності, тут передбачили генератори потужністю 5,5 або 7 кВт. Ми маємо можливість забезпечити електропостачання в закладі освіти, відповідно перемикаючи систему, закільцовуючи її внутрішньо на заклад освіти. Тому матимемо можливість як мінімум 2/3 закладу освіти освітлити, по необхідності забезпечити холодильні установки роботою, а також і роботу ІТП в закладі освіти. Чи будуть розпочинати навчання в школах о 10-й ранку, як про це говорили раніше, Віталій Бондар назвав це рішення порушеннями санітарного регламенту роботи шкіл. Щодо старту і завершення навчального року, тут є зміни. На перший дзвоник школярі підуть 2 вересня. Рішення остаточне, тому що воно відповідно до законодавства, до закону України про повну загальну середню освіту, якраз з 2 вересня по 30 червня. Це якраз межі освітнього періоду навчального року 24-25. А тим часом, поки учні навчатимуться, за ними наглядатимуть поліцейські. Працюватимуть у школах на посадах офіцери безпеки. На думку очільника департаменту освіти, вони дбатимуть про безпеку дітей і вчителів у випадку загрози з боку підозрілих осіб. Зарплату офіцерам поліції платитиме Міністерство внутрішніх справ. Це 20 закладів, які визначені саме поліцією. За кошти, хай буде за фонд оплати праці відповідно поліції, МВС. Ось будемо бачити, яка буде ситуація. Ну, ключова задача в першу чергу це забезпечення збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу, вхідний пропускний режим, плюс робота з превенції правопорушень власне в закладі освіти, і власне співпраця з керівником закладу освіти. 20 офіцерів поліції розподілять відповідно до кількості учнів у школі і населення у певному мікрорайоні міста. Окрім цих нововведень, є й інші. 4 школи громади можуть отримати нових директорів. На цей рік нас заплановано 4 конкурси. Це природній процес, власне, який відбувається в нас в департаменті. Це в нас 21-й заклад, це в нас ліцей 27, 24 і 38 Рокинівський ліцей. Хто прийде на посади директорів цих шкіл, буде відомо уже 28 серпня. Попри усі ці зміни, подовжений навчальний рік, можливі блекаути та часті тривоги під час навчання, Віталій Бондар закликав батьків не боятися старту нового навчального року і спокійно готуватися до Дня знань. Щоб не боялися віддавати дітей на навчання в заклади освіти, тому що заклади максимально вони забезпечені укриттями, максимально збережено буде життя і здоров'я учасників освітнього процесу. Турбуватися не варто, тому що краще перебувати в укритті в закладі освіти, ніж на 9-му поверсі під час тривоги. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12-й канал. У Луцьку відкрили меморіальну виставку, присвячену головному літописцю історії Волині. Йдеться про українського історика, краєзнавця, кандидата історичних наук, професора Волинського національного університету імені Лесі Українки Геннадія Бондаренка. Нагадаємо, його серце перестало битися 4 серпня минулого року. Понад 30 років Геннадій Бондаренко очолював Волинську обласну організацію Національної спілки краєзнавців України. Цікаво, що з'явилася вона навіть раніше загальнонаціональної. Символічно, що виставку відкрили у Волинському краєзнавчому музеї, з яким професор тісно співпрацював усе життя. Волинська обласна організація була одна із кращих. По кількості проведених наукових заходів ми завжди були одним з перших. Він ініціював і, по суті, реалізував цей проєкт у ідеї запровадження курсу волинезнавства, як обов'язково, як вибіркового курсу в школі, який мав би бути обов'язковим. Було розроблено навчально-методичне забезпечення, було розроблено величезна хрестоматія, понад 2500 сторінок. Меморіальну виставку про Геннадія Бондаренка умовно поділили на 2 блоки. Представили видання, які започаткував і де друкувався краєзнавець. Також показали його монографії, підручники. Це одне з останніх його видань підготовлений. Це монографія, немає в жодній з областей, власне, ось такого видання, де підсумково зроблено, охарактеризовано, проілюстровано з ілюстраціями відповідно історію краєзнавства Волинської області. Ну, прекрасне видання, монографія, яке може на державну премію претендувати, як на мене. Другий блок виставки – особисті речі Геннадія Бондаренка. У Волинському краєзнавчому музеї представили його нагороди, посвідчення і навіть дисертацію. Нині усе це є експонатами меморіального фонду.
Відомо, що він був відмінником народної освіти, ось перед нами ось цей знак посередині у формі такої розкритої книжки. Так? Він був заслуженим працівником освіти, народної освіти України, ну, як за педагогічну його діяльність. Тут є відзнаки, якими він був нагороджений нашою церквою, Православною церквою України в різні часи. Поліцейському батальйону передали автівки від Луцької громади. Новостворений стрілецький батальйон волинських правоохоронців невдовзі вирушає у зону бойових дій для виконання завдань з захисту держави. У поїздку їм підготували два пікапи. Попередньо на сесії міської ради на підтримку батальйону виділили гроші на найнеобхідніше. Без автівок неможливо під'їжджати в зону ведення бойових дій, в зону виконання тих завдань, які ставить командування. Неможливо підвозити боєкомплект, інші необхідні речі. Тому сьогодні ми передали дві автівки Mitsubishi L200, нові, ті, які були закуплені за бюджет Луцької нашої громади для цього батальйону, який складатиметься з поліцейських, які будуть виконувати бойові завдання на сході України. Машини на схід держави відправлять за кілька днів, коли батальйон завершить бойове злагодження. Тим часом новенькі автівки пофарбують у камуфляж. Дуже приємно, що наші громадяни не втрачають тої надії, не втрачають сили своєї для того, щоб покинути допомагати. Тобто вони допомагають, продовжують. Дуже приємно, що такі люди залишаються. І що громада об'єднується, не забуває. Є дуже багато підрозділів і дуже багатьом підрозділам допомагають. Це приємно. Я думаю, ми так і далі будемо до перемоги. Наші люди не втратять твою сили, енергії і з таким ентузіазмом подальше будуть підтримувати і допомагати. Разом до перемоги. Під таким гаслом провели благодійний всеукраїнський турнір з плавання на Рівненщині. Змагання четвертого етапу Кубку з плавання на відкритій воді Української плавальної асоціації «Мастерс» традиційно провели на базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро». Під час турніру зібрали понад 52 тисячі гривень, які спрямують для ЗСУ. Деталі у сюжеті. На базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» відбувся благодійний 10-й всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді, участь у якому взяли 223 спортсмени. Традиційно його проводимо у нас тут на «Білому озері» і пишаємося, що до нас завітали і в цей раз також багато гостей, багато спортсменів зі всіх куточків нашої рідної землі. Кожен з вас показав свою силу, мужність. І своєю маленькою перемогою ми всі разом наближаємо перемогу нашу спільну українську. До змагань долучилися спортсмени з 9 областей України, дорослі і діти, учасники віком від 7 до 75 років, а також плавці з США та Польщі. Дистанцію 1650 метрів спортсмени долали під гаслом «Разом до перемоги». Завжди кошти спрямовуються волонтерські організації, які допомагають ЗСУ. В минулому році ті кошти, які ми зібрали, були передані Міжнародній спілці волонтерів. Звичайно, це тільки піде на хорошу справу. Подолати так звану милю змогли не лише спортсмени-любителі, а й ветерани війни. Вони стали прикладом сили волі та мужності для усіх присутніх. Особливо вітаю ветеранів, які своїм прикладом показують, що незалежно від того стану і фізично можна приймати участь і боротися. Дякую всім організаторам, особливо Рівненській АЕС, за те, що наші перлини на Білому озері зробили такий захід. 40-річний Євген Федосєєнко родом із Запорізької області. Доброволець. Отримав важке поранення під Бахмутом. Він має звання майстра спорту України, золотий призер всеукраїнського туру серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України». А також виборов 6 медалей у змаганнях повітряних сил США-2024, що проходили в Лас-Вегасі. Я вперше на відкритій воді пливу таку дистанцію. Тож задоволений, все чудово. Хочеться подякувати організаторам, усім присутнім. Ну і нагадати побратимам, що для нас, для багатьох, спорт – це єдиний шлях для відновлення. Учасники змагалися в категоріях «Мастерс», «Премастерс», «Любителі», «Юнаки» та «Дівчата». Турнір відбувся згідно з встановленими Міжнародною федерацією з плаваннями правилами проведення подібних змагань. Оцінювали плавців 14 суддів. Фінішував я перший, це десь 25 хвилин приблизно. Плисти було класно, це вперше я плив з старшими. Мені сподобалося. Багато учасників
все дуже подобається. Організація, все на вищому рівні. Коли ти тренуєшся, воно дійсно важко. Коли ти в змагальній атмосфері, ти цього не відчуваєш, ти просто йдеш до перемоги. Приїхали на чудовий створений івент Рівненської атомної електростанції. В першу чергу хочу подякувати захисникам за те, що маємо можливість плавати. Підтримуйте, як можете. Воно все йде на ЗСУ, ми це відчуваємо, ми бачимо. Навіть дощ не зіпсував цих емоцій, які нам подарував заплив. Все було супер. І раджу всім долучатися до таких змагань. Долали милю і юні плавці. Серед них вихованець Кадію США РАЕС, 13-річний Артем. Вже більше 8 років хлопець займається плаванням. Каже, що це перші його змагання на відкритій воді. Брав участь в Болгарії, брав участь в Нетішині і багато разів брав участь у змаганнях у Вараші. Вид спорту, який мені подобається, вид спорту, який подобається моїй сім'ї, і хочу займатися ним. Традиційно партнерами змагань стали Українська плавальна асоціація «Мастерс», відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, «Атомпрофспілка» та первинна профспілкова організація РАЕС. Ми показуємо свою силу, ми показуємо свою волю і незалежність, і бажання перемогти. Величезна подяка і низький уклін нашим воїнам. Дякуємо вам за те, що ми можемо сьогодні такі проводити заходи і підтримку саме Збройних сил України. Хочу всіх привітати з успішним подоланням дистанції. Щодо ядерного товариства, хочу сказати, що ми підтримували і будемо подальшому підтримувати такі заходи. І таким чином декларую свою прихильність здоровому способу життя. Наші турніри, які проводяться вже 10-й рік, і Кубок асоціації проводиться вже 9-й рік, на них виросли діти, які стали чемпіонами і призерами України на відкритій воді і майстрами спорту. У підсумку змагань вдалося зібрати понад 52 тисячі гривень, які спрямують на закупівлю необхідного обладнання для потреб українського війська. Відтак усі разом, маленькими кроками, наближаємо нашу перемогу. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТЗ ГРС для 12 каналу. Якраз із маленьких кроків і складається шлях до великої мети. Тому не втомлюйтесь щоденно дякувати і допомагати ЗСУ. Та пам'ятайте, що навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на 12-му. Оперативно, незаангажовано, цікаво. Якщо в силу обставин ви не змогли повністю передивитися якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути дзвіночок, аби першими дізнаватись про важливі новини краю. Зі сподіванням на те, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.